штабу. Керівник навчання від американської сторони, капітан першого рангу Тейт Вестбрук. Exercise director from US side, Captain Тейт Вестбрук. Голова Одеської обласної держави. Маю честь оголосити сьогодні початок навчання Сібріс 2017. Ласкаво просимо до України, ласкаво просимо до столиці, флотської столиці України, до міста Героя Одеси. На морі, в повітрі і на суходолі підрозділи з 16 країн, країн-партнерів будуть проводити навчання. Національний штаб буде займатися плануванням морської операції в кризовому районі. Я впевнений, що ті завдання, які ставимо перед собою, у всіх напрямах будуть успішно виконані, особовий склад завдання знає і принесе певні логічні результати на відмінної добре. With this, I'd like to pass the floor to the co-director of Ukrainian-American Exercise Day Admiral, thank you very much for that kind introduction and for those words of praise. Адмірал, спасибо большое за теплый прийом, добрые слова. I would like to thank our Ukrainian hosts for their hospitality to me, and I represent as the officer in tactical command of American forces, approximately 800 American sailors, soldiers, and Marines who are participating in Seabreeze 2017. Хочу поблагодарити наших українських колег за гостеприимство, оказане мені, і мені як командиру, і я командую 800 моряками, солдатами і морськими піхотинцями американських вооружених сил, участвуючих в Seabreeze 2017. I also see many familiar faces of our allies and partners in the crowd, and I thank you all for your participation today. We are all stronger together. The adversary that we face, the threat in this region, is so significant that none of us can do it alone, and we must continue to work together as partners and increase our ability to fight together if the fight comes in the future. Я вижу в этом зале много знакомых лиц, партнеров, и хочу поблагодарить их за то, что мы все здесь сегодня собрались. Нам необходимо вместе работать, вместе мы сильнее, и только вместе мы можем противостоять угрозе и врагу, присутствующему